Вот тут зроблено фонарик жовтым. И вот си вот світло від фонарика роздаємо. Гарненько, гарненько на всі сторони. Так, тепер до сонечка приступаємо. Ну, хай буде сонечко. Так. Промінчики бажано робити не фломастером і не маркером, а просто фломастером жовтим і дати трошечки, от так як ми пам'ятаємо, коли жовтий змішуємо з червоним, у нас виходить оранжевий, да? То ми десь ось так легенько можемо ще й червоним пройтись. Сонечко є. Ось тут можемо пару камінчиків намалювати. Десь більші, десь менші. Бачите? Так буде цікавіше. Робота. Передній план треба наситити. У нас тут пусто. Нам потрібно дати сюди щось дати. Тому я пропоную камінчики. Хто хоче, може крапочками зробити пісочок.